Що, а привіт всім! І ми продовжуємо сьогодні знімати знову серію по Майнкрафту. Мої перші кроки, так сказати, по цій прикольненькій такій грі, яку граю вже 10 тисяч років, але я ось почав тільки зараз. Ну, не суть. Так, як ми пам'ятаємо, тут у нас ходив якийсь монстр 10-поверховий. На даний момент я його не бачу. Ну і чорт з ними, в принципі. І так, дерева у нас не виросли. Шкода, звісно. І чим ми сьогодні будемо займатися? А ми сьогодні будемо подорожувати далі по цьому світу. Я думаю, далі. Так, що нам потрібно? У нас що, немає лопати чи що? Я не розумію. Такс. Нема лопати. Значить, потрібно її зробити. А, ні. Ага. Тич. Все, найс. Лопата у нас присутня. Факел заникає. І підемо погуляємо. Можливо, потрібно вибратись наверх. Це цікава штука. Ну, о! Я взяв цю штуку. А що це було? Що це таке? Грудна емідь. Окей. Що з ним можна зробити? Ніхто не знає. Та й біз знає. Розберемося по ходу дії. Та не столь критично. Тич. Так. Короче, попробуємо трошки. Цікава червона точка, бачу на карті. Цікаво, що це таке може бути. Або це ворог. Опа-па. А чому тут факели вже є? Опа, чому тут хата є? Хі-хі-хі-хі-хі. Що це таке? А чи є хатинка тут? Це певно цей чорт. Hello, motherfucker. Є чуваки, блін, я реально не знаю, хто це, що це, з чим це їдять. Hello? Anybody home? Що це таке? Ну от що це таке? Камнерез. Нам треба камнерез, правда? Правда? Що це таке? Закриваем двери. Ара мы цих жителей трошечки то это, так сказать, приблутаем. Нарай. Так, мы наем меч. Что ты хочешь от меня? Эта штука их не рухает, в принципе. Це все я заберу, воно вам не треба. Прикольно. О, ліжко мені треба. Гідь, і факел заберу. І двері ваші заберу. Вони мені більш потрібні, а ви там розберетеся. Тич. Я тільки що чув кота. Нічого собі. Ви чим тут займаєтесь? Що це у вас тут таке? Дам квіточку. Вона мені не треба. Піщаник вам залишу. Не все так, в принципі, і погано. Знаєте, чар. Вона вам треба? А це так. Ну, реально. Мені не влазить, мені не влазить. Що я можу викинути? Що за це? Та викинь цю халєру. Тич. Оп.
А я ящичок вам залишу, от най буде. Ти думаю, них і пічка, є і тут і лава якась є. Чого ви стогнете? Це ж все окей. Я вас тільки трішки облутав. О, ця штука мені не дуже подобається. Тич, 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 тич. Ага, що ви хакаєте? Ліжка вам не треба все одно. Ой, так, давай, друже, руки візьмемо. Чи я не можу з'їсти хліб? Hello, amigos. Треба добре подивитися, що в них тут є ще. Де тут кіт м'явкав? Хтось бачив кота? О, знову. Можливо кот. О, котик. Я бачу котика. Hello, kitty. Hello, kitty. Та ладно, чого ти боїшся мене? Так, пацаки на моцках. Повні баки бензика. Хто пам'ятає, де ми живемо хоча? Ніхто не пам'ятає, де ми живемо, куди ми прийшли, звідки ми прийшли, теж невідомо. Я думаю, що ми прийшли десь звідти. Йомо, скільки тут котів. Ого, чорні роді. Ляха-муха, звідки ми прийшли? От зараза. Якби якісь мітки ставить, було б прикольно. Можливо, ми десь звідси прийшли. А якщо швакнутись у воду буде, я помру? Хтось знає? О, ні, нормально. Клас. Ось і наша хатка. В принципі, проблем немає. Зараз ми тут трішки розширимося. Ач, ач. Тич, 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 тич. У нас є ліжечко, не прийшло збивати баранчики. Мене цікавлять ті котики, і місцеві жителі цікаві теж також. Якщо я не забрав ліжка, вони йому де ночувати? Невідомо. Чікс. До речі, минулу серію написав на цілу годину. Це трендець, якось дуже затягується гра. Я не очікував такого. Думав, коли на собі 30 запишу, то буде нормально. Но! Ні! Ні, та ні. Оп, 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 оп. Так, нам треба тепер камінюка якась. Чік, чік. Я думаю, нам треба тут ось так зробити, щоб типу були двері, бо в мене десь були двері на секундочку. А як їх встановити, хто знає? О! Ну хіба не прекрасно? Трішки крадені двері, но... До речі, нікого не закликаю, що красти що-небудь, але така ситуація, це така виживалка і приходиться так виживати. Е, що робиш? Такий у нас буде з вами будиночок. Скелет. Ну, тимчасовий, але ми його зробимо прикольно, щоб він був. Нам ще одні двері треба, ви не пам'ятаєте, скільки дверей взяв? Одні. Ну нічого, можливо, ми зараз квіст крафтимо. Я так собі думаю. Тут розширимось.
А де наш човен? Щось я човна не бачу. Можливо, вже він сказав нам до побачення. Граніт? Гравій. А, да, гравій мене використовувати, я думаю. Толку з нього нема сьогодні ніякого. Кажу, що нема з нього толку. І булижник теж можна використовувати. Толку з нього нема. Тич-тич-тич, зальєм собі площадочку. Тич-тич-тич. Ось так. Треба вирішити нашу ширину. Яка буде ширина. Ми тут, напевно, ще продовжимо вхід. Визначимо нашу траєкторію по руху. Тич. Так. Так, напевно, тут закрутимо це все діло. Так. Так, поки нам вистачить. Ми люди не зажиточні. Ми не з такої сім'ї, ми не з багатої. Ми вистачить невеликого будинку. До речі, можете написати, чи великий ви маєте будинок. Ось. На-на-най. Ну, та прелесно, просто прелесно. О, і булыжники закінчились. Ну таке. До речі, де наш чемодан? Ми тут сховаємо всякі штуки. Колокол. Колокол. Зараз я його, до речі, встановлю, не знаю, навіщо він потрібен. Давайте його поставимо. Най-най-най-най-най. Прикольна штука, не знаю, навіщо. Сподіваюсь, до мене ніхто не прибіжить зараз, поки я тут довбав по ньому. Далі встановлюємо факел, я бачу, вже темніє. Ставимо тут. Над робочою зоною нам треба освітлення. Раз, два. І, до речі, потрібно поставити на вулиці в випадку бачити, куди нам. Угу. Прекрасно. О, що він знайшов. Тарарайра. Закриваємо дверцята. Ну, ще десь тут поставимо. Ще десь тут поставимо. Прекрасно. Так, працюємо далі. Нам треба скинутись. Нам треба скинути золото. Це прекрасно. Напевно, його дуже важко дістати, тому ми його кинемо сюди. Сімена пшениця нам поки не потрібно. Гнила плоть. Фу. Свікла. Ми зробимо грядочки тут, напевно. Це не знаю навіщо. Це не знаю поки навіщо. Це не знаю. Це не знаю. Глина не знаю навіщо. О, ліжечко зараз поставимо. Най-най-най-най. Де у нас буде ліжко? Ну... О, поки що тут вставлю, це тимчасове рішення. Так що не кричіть. Тич. Це що, лопата потрібна, да? Хач. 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 Так, це вже ні, це вже так. О, клас, зламалася кірка. Хтось тут тусується. Ну, це таке. Так, точило. Давайте поставимо точило, не знаю, навіщо воно потрібно. Щось наточимо, я думаю. Ставимо його десь отут. Ну, ну, клас. Так. І що ще? Чим його точить? Камнем? Ні. Камнерезом? Ні. Рінь, я знаю. Незрозуміла штука поки. Далі давайте поставимо ще камнерез на всі. Все, так сказати. Що ми можемо робити тут? Мяу, щось відрізати можемо, да? Ступеньки. Плита. Ограда. Клас. Будемо використовувати, будемо юзати. Так, ми маємо розширити наш будинок. Нам потрібна кірка знову ж таки. Зроби собі щось з золота. Типу, от, до речі, меч можна було б зробити з золота. Щоб територію, до речі. Як нам поцепити на себе?
як себе одягнути. Оп, пожалуйста. Тепер я в металевій штуці. Металева в мене броня. Я крутий, хоть куди. Біла шерсть. Все прекрасно, хлібчик. Хлібчик не ясно, що я не міг з'їсти, до речі. Ладно. Ліжечко ще одне тут. Дерев'яний меч не валяється. Земельничку залишимо. Так, поки все найс, тільки нам потрібно що? Правильно. Оця штука. Зробити. Кірку. Раз, два, три. Сюди. Раз, два. Нам не це підходить. Нам потрібна вона кам'яна бляха. Так, будь тут. Оп, прекрасно. Палички заберемо. Палички нам треба. Так, тут буде так у нас. Тут буде йти колона. Оп. Таку колону залишимо. Руду ми собі заберемо. Можливо, вона якась цінна, можливо, не цінна, ніхто не знає. І ніхто нам не напише, ніхто цього не знає. Якісь будемо залишати дивні архітектурні такі будови. Чи надбудови. Ач. О, добрий день. Та ти що? Тебе треба довбати. Гад. Завалився до нас в гості неждано наглядано. Це, друзі, не дуже весело. Це означає, що ми не захищені, не грамо. Значить, що нам треба робити потолок, як мінімум, як всіх нормальних людей. Я думаю, у вас вдома є потолок? Я сподіваюся, це буде щось гарне. Ну, мені так здається, що зараз нам не прийде якийсь чорт і нам все тут не розламає і нас не вб'є. Так, тут поки заложимо ці штуки. Іконочка буде у нас. Чи можна зробити більше? Зробити більше велику панораму. Але щоб до нас ніхто не заліз, це головне. Через такі вихідки. Так, тут що у нас дирка? Ач, все, красоті.
Так, сюди можу пролізти, чорт. Ну, давайте перестрахуємось. Оп, блін, не хватає нам. Ну да, тепер нічого. Ну що ж ти будеш робити? Значить, тут трошки позичимо. Оп. Що ми знайшли? Вигілечко. Не знаю, що саме цінне в цій грі. Золото, напевно, так, як і кром. Бо логічно, так? Ну, вже дивіться, напевно, ранок, поки ми тут з вами спробували вберегтися. Ого-го-го. Гач. Гач. Не знаю, через воду прийдуть, чи не прийдуть. Так, тут трошки розбиваємо. Трошки розбиваємо. Зараз так обустроїмо, що не захочемо звідси з'їжджати. Можливо, це за тимчасове приміщення занадто багато, я тут вимахуюсь. Оп, знову дірка. Оп. Як ви вважаєте, це занадто багато? Але ж це для нашої безпеки, в принципі. Ну, поки що так. Двері зробимо трішки пізніше. Ось, тут ще може трішки доробимо. Оп, оп. Все, найс, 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 найс. Пінічки тут є, тут ставимо дверцята. Тут буде ще можливо човник. Ось така, друзі, поки наша хібарка. Все тоді. Буду прощатись поки. До наступної зустрічі. Пока-пока.